та Сергій – вже 18-та пара в Рівному, яка вирішила скористатись послугами проекту «Шлюб за добу». І хоча вони не перші, проте все ж особливі молодята. Адже реєструють шлюб 14 лютого. Кажуть, хотіли одружитись саме на День усіх закоханих. Ми зрозуміли, що понад наш скептиз і скептичне відношення до шлюбу, ми хочемо саме так зблизитись абсолютно, як останній такий красивий крок, який можна створити, щоб показати до тому, що варто бути впевненими в собі, впевненими в тому, хто ми є один одному, і зіпсувати свою неприязнь до Дня Святого Валентина і зробити собі маленьке свято, коли всі святкуватимуть свою подійку, а ми особисто свою. За словами очільниці обласного управління юстиції Івани Смачило, поки пілотний проект «Шлюб за добу» вже встиг стати популярним серед людей, які не хочуть чи не мають багато часу, аби витрачати його на підготовку до весілля. Одна пара прожила більше разом, як 10 років, і вирішили це зробити, такий усвідомлений крок. А інша пара також давно була разом, але наречений військовослужбовець, і в нього якраз цей тиждень був часу відпустки, і вони скористалися цією послугою. Я хочу сказати, що для воїнів АТО, для учасників, ця послуга є безкоштовна. Лілія та Сергій не єдині, хто сьогодні скористався послугою експрес-весілля. Окрім них, ще три пари зареєстрували шлюб за добу. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.